Є одна річ, яка бісить трейдерів більше за все. Ставиш стоп максимально правильно, логічно, тебе виносить, і потім ціна йде рівно туди, куди ти і планував. Але вже, на жаль, без тебе. Е, Ти списував це на якусь невдачу, на якусь маніпуляцію, там, не повезло. Але є насправді конкретна механіка, і вона працює проти тебе до тих пір, поки ти її не знаєш. Сьогодні я покажу, як вона виглядає на графіку, і де саме ставити стоп-лоси, щоб не попадати постійно на ці граблі, не наступати на ці граблі. Мене звати Сергій, я торгую 10 років на ринку. Поїхали, розберемось. Більшість трейдерів ставлять стопи однаково. Бачиш хай, ставиш стоп вище. Бачиш підтримку, ставиш трохи нижче. Так? Бачиш рівень, який бачать всі, ставиш стоп за ним. І нас так вчили. Це, в принципі, абсолютно нормально. Але ось у чому річ. Якщо ти робиш так, то ще мільйон інших трейдерів робить так само. Мільйони, я б навіть сказав. Один і той самий графік, один і той самий рівень, один і той самий максимум або мінімум, одне і те саме місце стопа. І що це означає на практиці? Це означає, що в одному конкретному місці скупчується величезна кількість стоп-ордерів. А де скупчення стоп-ордерів, там є ліквідність. А де є ліквідність, туди йде ринок. Ось і все. Просто звичайний механізм. І поки ти не розумієш цю механіку, ти будеш раз за разом давати ринку паливо. Давай розберемося конкретно. Покажу 5 місць, де натовп паркує свої стоп-лоси. Запам'ятай їх, і ти почнеш бачити це у будь-якому графіку на будь-якому активі. Перше, хай і лоу попереднього дня. Це взагалі класика, коли скупчується ліквідність в попередньому дні на максимумі. Тут трейдери заходять в шорти. І так само скупчення ліквідності на лої Азії, тут трейдери заходять в лонги. Зараз ми не обговорюємо, по якій конкретно стратегії вони будуть заходити, але це факт. Трейдери відкривають, хтось відкриває лонг по якійсь із своїх стратегій, хтось відкриває шорт по якихось із своїх стратегій. На наступний день ціна йде, тому що вона розуміє, що алгоритм розуміє, що тут скопичується дуже багато ліквідності, забирає максимум попереднього дня. Потім на наступний день він спускається і забирає мінімум поза минулих вже тепер 2 днів, просто більше акумулював цю ліквідність. High і Low Азії. Якась кількість трейдерів заходить в лонги від, наприклад, цього ордер-блоку. Відкриваються лонги, стоп-лоси ставляться за мінімум ордер-блока, в даному випадку за Лой Азії. Хтось відкриває шорти, наприклад, від цього ордер-блока, бо тут була попередня структура шортова, і трейдер хоче взяти просто шорт на продовження структури. Так само ставить стопи за ордер-блоком або за максимумом цього дня. Але ринок, коли відкривається Франкфурт, відкривається Лондон, він йде відразу, знімає ці стоп-лоси, які до нього найближче, важливої кількості ліквідності. І потім наприкінці дня, вже, наприклад, ми зараз бачимо приклад, що він спускається і забирає стоп-лоси так само знизу. Третє. Очевидні рівні підтримки і опору. Ти бачиш, наприклад, знову таки, я не можу охватити зараз в розмірі цього відео всі стратегії, які використовуються, звичайно, на ринку, але все одно, якщо ти бачиш, що візьмемо стратегію по смарт-мані, людина бачить ордер-блок і, наприклад, не може не помітити просто цей рівень супротиву підтримки, відкриваючись від ордер-блока, заходить, хоче протягнути на якийсь хай або забрати 1 до 2, 1 до 3, і просто ціна не доходить, так само маніпулює, вона дає якийсь приріст, але потім все одно падає вниз, так само зганяючи вже якихось людей від цього ордер-блока теж в шорти. Але що тут ще є? Тут ще є, звичайно, рівень підтримки і супротиву, який так само показував лонг від ціля, тобто він заганяв трейдерів не тільки смарт-мані, а ще й трейдерів, які, наприклад, торгують тільки по рівням
супротиву і підтримки. Так само тут теж відкриваються лонги, стоп-лоси ставлять за цей мінімум, але він вже настільки накопичений, що його просто далі, ну це дуже величезний магніт для ціни. І просто рано чи пізно ми прийдемо сюди і це все заберемо. Четверте. Круглі числа. Я особисто цим не користуюсь правилом, але все одно дуже багато людей це використовує. Особливо, звичайно, я зараз вам показую приклад золота на графіку, ви бачите, але ще дуже багато людей використовують цей приклад на акціях. На Форексу теж, я думаю, це дуже популярно, теж дуже використовується. Зверніть увагу, я зараз виділив 4800, 4700 і 4600. Дивіться, як чітко ціна відскакує від цих круглих чисел. Тобто це не означає, що там повинна бути тільки там якась 1000, да, або 2000. Ні, це можуть бути теж не менш такі значимі числа. От, головне, щоб вони були круглі. Тобто я навмання відкрив там останній графік по золоту і просто подивився на круглі числа, і дивіться, як ціна це теж використовує. Тобто за цими числами люди так точно, особливо коли вони бачать підтвердження, так точно ставлять стоп-лоси. Наприклад, в цьому прикладі, да, коли Азія там. Ви ж розумієте, що Азія теж торгує, коли вона бачить, що ціна чітко просто тік-в-тік вдарилась 4800, є якесь поглинання, тут вже по ходу діла відкриваються шорти, стоп-лоси ставляться тільки тут. Ніхто в повітрі їх тут в дисбалансах ставити не буде. Багато стратегій говорять про те, що стоп-лоси повинні ставитись за фракталами. Так само і знизу. Да, тут не ідеальна ситуація, але, наприклад, наступний день ми бачимо, що Азія тут чітко зацепила 4600, дала лонг, отримала якийсь супротив, дала в шорт. Тобто, що тут трейдери, що тут, да. Ну на цьому графіки ми сюди ще не прийшли, цю ліквідність не забрали, але це не за горами, наприклад. А ось цей момент ми бачимо, що тут утворився навіть пін-бар. Для теханалізу це взагалі сигнал на шорт. І люди тут відкривають шорти, стоп-лоси за цими фракталами, що далі. На наступний день локально, те, що ми з вами щойно розбирали, да, от, по Азії локально забираються стоп-лоси. Тут так само Азія збудувалась, дали лонга, дали якийсь фейковий бос, потім це прийшли, забрали тут стоп-лоси, і потім пішли більш за глобальною ліквідністю, забрали і цю локальну проторговку, так, і цей максимум. Повністю забрали. Що наступні дні? Все те саме по кругу. Знову відкрилась Азія, знову є якийсь боковик, знову на рівному числі 4700, лонг дали куди. Сказати тут якісь великі, ну, важливі зони 4800. Чітко підійшли, поглинання. Що це робиться? Правильно, вказують на те, що є якийсь продавець, тут люди вже починають відкривати для себе шорти. І так далі, тому подобне. І так, друзі, кожен божий день на різних активах. Тільки круглі числа, звичайно, різні. Ну, наприклад, я ж кажу, що це золото, на Форексі будуть якісь такого варіанту, да, або такого варіанту. П'яте. Зони накопичення або зони там консолідації, боковики, якісь канали висхідні, несхідні. Це також велике скупчення ліквідності. В даному прикладі я вам трошечки показав, як графік накопичує в боковому русі ліквідність, і потім, які можуть бути знову теж тут угоди. Зараз ми трошки далі я покажу прямо це на реальних прикладах, на своїх угодах. От дивіться, теж ринок... Є якась там несхідна структура, потім тимчасово акумулює. Це, здається, 15-хвилинний графік. Ну, тут навіть не важливо, який це графік. Дивіться, що далі відбувається. Тобто формується, знімається ліквідність. Для когось це свіп, рейд ліквідності. Да? Хтось буде відкривати тут лонги на LTF, затискаючи там після боса, відката тощо. Тобто людина буде заходити від цього рейда ліквідності, стоп-лос залой, тейк на якийсь максимум. Що ми бачимо далі? Тут до цього створили ордер-блок. Він тут SMT-шний, тобто пастка умних грошей. Що далі? Від блока дають шорт, показують, що да, це дійсний блок. Стопи ставляться за ордер-блок. Або, ну, навіть якщо тут хтось захоче якось коротенько поставити, да, за цими фракталами. Скопичується ліквідність. Далі що? Далі ціна різко падає, закриваються ці трейдери, які лонгували. І потім ціна повністю різко розвертається, забирає цих трейдерів, які шортили. Хтось скаже, ну тут можна було забрати тейк.
Різні бувають, знову-таки, стратегії, різні бувають РРи. Я погоджуюсь, що да, може хтось тут і міг забрати. Але повірте мені, що дуже багато є трейдерів, які можуть тягнути ще далі, забираючи більше. Комусь треба якесь більше підтвердження, хтось міг нижче зайти, хтось там заходить конкретно від блока, хтось не хоче забирати 2R, хтось хоче забирати 3R, і йому 2R не потрібно. 100% хтось вийде по безубитку. Це, друзі, це мільйони трейдерів. Ви не знаєте, хто як конкретно ставить безубитки, чи заходить він, частково закривається десь тут, чи повністю чекає. От кожна людина, у неї своя стратегія, але все одно, як не крути, більшість стоп-лосів скопичується на цьому максимумі. Якась частина вийде, але більшість їх залишається. І тому ринок сюди стрімиться і забирає повністю цю ліквідність. Що я хочу цим сказати, і в принципі головна думка цього відео: якщо ти не можеш визначити, де є ліквідність, ти і будеш тією ліквідністю. Тобто стопи натовпу – це ліквідність, це паливо для руху. Або ви розумієте, де ця зона, або ти її створюєш для того, щоб ціна туди йшла. Ось нещодавно були угоди. Покажу вам три гарних приклади. Тут приклади не стільки, скільки там зароблено грошей. Приклад того, як ринок робить маніпуляцію, і як я розумію цю маніпуляцію, і беру з неї прибутковий трейд, і покажу вам, де могли бути збиткові трейди. От, наприклад, на фунті. Дивіться, тут знизу була забрана велика якась там денна минулого дня ліквідність або тижнева ліквідність тощо. Тобто якась була пої, від якої ринок починає рости. Що ми бачимо? Ми бачимо, тут моя структура, але трейдери, які не торгують по стратегії Elite, наприклад, торгують по стратегії Smart Money, вони бачать тут злам структури. Наприклад, тобто у нас є рейд ліквідності, хтось же тут буде заходити тільки від одного рейду. Хтось захоче почекати боса. Тобто для нього зробить ціна тут бос, що трейдери будуть в цьому випадку робити. Хтось буде заходити від дисбалансів, від якихось брейкерів. Ось дуже довгий час торгувалось в районі брейкера. Хтось буде заходити від інверсійних дисбалансів, хтось буде заходити від цих ордерблоків. Тобто хтось буде заходити від ОТЄ. Я маю на увазі лонги, тому що у нас структура зламалася тут. У нас був рейд ліквідності, все говорить про те, що зараз повернемось, будемо цей весь рух коригувати. Але ні, ціна цього не робить. В даному випадку ви бачите, що ціна повністю розвертається. Є якась консолідація, але в цілому це падає, і потім тільки після, скажімо так, маніпуляції цієї, вона свіпає локальну вже ліквідність, розвертається і йде собі угору. Чому я брав тут шорти? Тому що я розумів, що по-перше, по циклу дня тут можна було брати тільки продовження на такому русі. Ви теж можете погодитись, що скажете, я би тут не брав, навіть якщо б тут був якийсь рейд. Ще раз, друзі, є багато різних стратегій, просто прийміть це як факт, що ці маніпуляції для цього робляться. У всіх різний досвід. Хтось це щолкає як горішки, а хтось цього не розуміє і відкриває тут лонги. Тому що, наприклад, як я тільки започаткував свій YouTube там у 22-му році, я взагалі торгував такі рейди, мені все одно було тренди, контртренди, абсолютно все одно. Я шукав велику 4-годинну ліквідність, яка свіпалась, чекав бос, і отут відкривав би лонги. Це було в 22-му році, розумієте? Тому це я прям точно знаю, що такі люди є, їх мільйони таких трейдерів. І знову таки я зараз зацепив стратегію по Smart Money, а ще є купа інших стратегій, які теж торгують і контртренди, і 5, і 10, і рівні супротиву, і підтримки. Що значить я тут торгував? Я торгував зняттям ліквідності з Лондона, і я розумів, що в мене по циклу дня тут може бути тільки продовження, ніяких розворотів, тільки продовження. Тому, звичайно, відкривався тут шорт, звичайно, брався на забирання цієї ліквідності, тому що я розумів, що тут багато трейдерів відкривали лонги. І це було максимально логічно, що ціна сюди прийде. Все, і потім вона повністю розвернулася, потім мені вже було нецікаво. Наступна угода по каду. Тут був лонг, майже, я би сказав, ідентична ситуація, тільки тут в варіанті лонга. Що робить ринок? Ринок робить бос,
фейковий, давайте я трошки глибше розповім, хоча можна було б сказати тільки за шорти, але я розповім трошки глибше. Тобто робить бос, продовження структури. Так само, да, є якийсь бос, хтось для себе бачить продовження структури, і що робить трейдер в цьому випадку? Ось як тут, він може набиратись від того самого ордерфлоу, да, там, від якихось брейкерів, від ордерблоків, від дисбалансів, від ОТЄ, ну, будь-від чого. Будь-від чого. Тобто ось тут взагалі був брейкер, бачите, як ціна реагувала, тобто вкат по свічки, наступно відкривається, лонг взагалі дали, тобто багато трейдерів набираються тут далі собі в лонги. Це, звичайно, буде пасткою. Що ми бачимо? Тобто той, хто лонгує, наприклад, не дивиться, що є якась там ліквідність вище, ну, у мене тут була відмічена денна ціль. І, наприклад, людина не бачить, да, що у нього там є ця денна ціль, але ну, і бере все одно тут. Ми її досягли, але все одно на цьому несходному русі, да, відкриває лонг. Наступний трейдер, який, наприклад, бачить цю ліквідність, що він робить? А він буде відкривати шорти, тому що знову? Да як і тут. У нас був якийсь рейд ліквідності. У нас тут був бос. Тут так само ось він робиться, цей бос. Ось тут в мене навіть по індикатору чоч. І що буде трейдер далі робити? Правильно, від цих ордерблоків будуть відкривати шорти. Дивіться, ось шортова вам свічка, навіть натяк на те, що якась кількість трейдерів набиралась тут шорти, тобто навіть були якісь продажі. Ну і так далі і тому подобне. Да? Тобто від дисбалансів, від ОТЄ, 5, 10, від цього тут набиратися будуть шорти. Що в цей час роблю я? Я розумію, що мені треба побачити якусь маніпуляцію, де ринок зманіпулює чужими стоп-лосами, і я на цьому буду то заходити. Що для себе бачу я? Що у нас залишився ордерблок з оцього минулого, да, росту. Розумію, що на оцьому лонгі будуть відкриватись лонги і будуть ставитись стопли перед цим ордерблоком. Тобто в мене тут було, якщо в цьому випадку в мене була тільки одна зона, да, тільки ліквідність, то в цьому випадку взагалі шикарна ситуація. Тут і стоп-лоси, і ордерблок. І в цьому, да, я відкриваю угоду після того, як тут ми забираємо цю ліквідність, заходимо в блочок. Я відкриваю угоду. Да, можна було тут, ну, це вже таке. Можна було тягнути на самий максимум, але я забрав там базові 2R і все. І на цьому дякую. Тобто, в даному ситуації взагалі оця петля, можна так сказати, да? Тобто цей свінг Іуди, якщо хочете, можете його теж так назвати. Тобто пастка на пастці. Робиться фейковий бос, знімається тут ліквідність. Робиться фейковий бос, знімається тут ліквідність. Наступний приклад. Теж фунт. Тут трошки вже інша ситуація. Якщо попередні вони були між собою трошки схожі, тут зовсім інше. Тут Азія формує дуже великий, ну хтось тримав дуже довгий час ціну, Франкфурт, частина Лондона формує максимум, формувався максимум цього дня. І я розумів, що тут величезне, просто величезне скопичення ліквідності. Що по ринку було далі? В принципі, бачимо, да, фейкові, як факт. Тут були боси, далі теж були боси, для когось тут буде бос, да, для когось по старшому таймфрейму тут буде бос. Тобто весь день ліквідність формувала стоп-лоси шортистів. Що Азія, що Європа формувала ринок, в принципі, показувало, що ми падаємо на шорти. Навіть, хоча відразу здавалося б, да, що можна було б цю ліквідність відразу забрати, той, хто хоч трошки знайом з ліквідністю, що ну, Франкфурт її можна забрав, Лондон би забрав. Ні, це не робиться. Тобто я для себе розумію, що це, я це розбирав теж в Дискорді зраночку, розумів, що це велика купа ліквідності, розумів, що це дуже небезпечно, тому що ну тут у фітіль ви бачите який. Тобто, якщо подивитись на ці варіанти, вони тут зовсім невеличкі, то в цьому варіанті ну, у нас тут фітіль дуже великий, він як половина Азії. Це все через те, що ну, дуже довгий час формувалась тут ліквідність. І тут, скоріше за все, були якісь ліквідації. Ну і, в принципі, на цих стопах дуже сильно графік поїхав вгору. Я розумів, що це важлива ліквідність. Розумів, що тут мені краще взагалі брати тільки варіант шортовий. Здається, там і структура у нас була. Тут зараз я не бачу цього, але, здається, до цього структура була теж шортова. Цей ринок, в принципі, мені не дає ніяких можливостей посеред дня, хоча ще розглядав цей контртренд. Але тут графік пішов. Дуже
Дуже різко, нічого гарного не дав. Ну і знову таки, не було якісних маніпуляцій, щоб торгувати цей лонг. Далі я розумів, що є фейковий бос тут, є фейковий бос тут, є ліквідність Лондона, там купи ліквідність Азії. От. І коли це все Нью-Йорк знімає, я просто затискаю тут шорт, теж базово тяну, як і в цьому прикладі, просто на продовження, тому що я розумію, що ну, тут чи може ринок розвернутися і не зняти це? Да, звичайно, може, все може бути. От. Але я розумію, що там ну, в великої кількості випадків, там в 90% випадків, що ми просто підемо далі, бо у нас є структура. Ну і ми забрали величезний кластер ліквідності, нам дорога тільки далі вниз, далі на продовження. Добре, розібрались з теорії, що тепер з цим всім робити. Перше, не став стопи там, де ставлять всі. Якщо ти бачиш очевидний рівень, знай, що там скупчення стоп-лосів, ринок може зайти перш ніж рухатись далі. Друге, чекай зняття ліквідності. Це прям дуже важливо. Ну, не заходь, поки ринок не забере ліквідність, наприклад, хай Азії минулого дня, не заходь в рівні, тобто, поки не зняли ліквідність, краще не заходити в ринок. Третє, зміни сприйняття таких рухів. Раніше ти бачив, як ціна різко входить за рівень і думав, ну, що є якась зараз маніпуляція. Тепер ти знаєш, ринок робить роботу. І після цієї роботи часто приходить найкраща точка для входу. Ну, скажімо так, це те, що відрізняє трейдера, який розуміє ринок, від того, хто просто реагує на рух. Дивись, на цифрах минулий місяць закрив з вінрейтом 50%, там не 70, да, не якихось 80 там шалених, звичайні 50%. Ризик ревард у мене був не вищий, ніж 1 до 3. Зазвичай там 1 до 2, а так там 1 до 3. Тобто 50 угод були зроблені в мінус, да, і 50 угод були зроблені в плюс. Але навіть там, якби я всі закривав їх вінрейтом 1 до 2, я би все одно був в плюсі. От, і звичайно, що ну, якщо не ставити правильно стоп-лоси, то, звичайно, такого вінрейта не буде, і все знову, що правильно, все це буде зливатись. Друзі, я через це проходив. Ставив стоп за рівень, вибивало, показував, розповідав про цей приклад, що у 22-му році я коли торгував там ліквідність 4 годинки, мене постійно виносило, я не розумів чому. Хоча я вибирав ліквідність 4 годин, фрактальну ліквідність, але все одно це чомусь не працювало. І я дуже багато часу витратив на те, щоб шукати якісь інші, зовсім інші стратегії, міняв таймфрейми, міняв активи, міняв ринки, але нічого не змінювалось. Все як було, так і залишалось. Бо справа була зовсім ну, не в стратегії, звичайно, і не в таймфреймах. Я просто не розумів, де ліквідність і навіщо ринок туди йде. Коли зрозумів, все абсолютно помінялось, все змінилось, і ці рухи перестали мене драгувати повністю. Навпаки, я почав чекати, коли ця ліквідність зніметься, і угоди стали зовсім іншими. Підсумую, друзі, просто ринок іде туди, де скупчення чужих ордерів. Стопи, відкриті ордери, ну зараз не важливо. Важливо, що там є паливо, там дуже багато ліквідності. Хто розуміє, де ліквідність, у того є перевага. Хто не розуміє, раз за разом дає ринку своє паливо. Вибір за тобою. Якщо було корисно, підписуйся на канал, став вподобайку. Також підписуйся на Telegram, всі посилання будуть в описі. А хто хоче щоранку торгувати разом зі мною, є, друзі, Discord. Там я кожен день аналізую ринок і відкриваю угоди. Посилання теж буде в описі. Дякую вам, що додивились до кінця. Бувайте!